Ось наші військові відбивають наступ противника, який за легендою навчанця ж прорвав кордон з Білорусі. Працюють мобільні вогневі групи. Поки одні бійці стримують ворога, інші своїх прикривають. Із засідки працює снайпер. Б'ють окупантів із кулеметів. Йому нанесли максимально вогневе ураження, він зупинився і під прикриттям флангів відійшла центральна група. Це тренуються бійці тероборони Рівненщини, які вже майже 11 місяців бережуть кордон з Білоруссю. Відпрацьовують елементи, які можуть знадобитися у реальному бою. Враховуючи складність нашої місцевості, противник, як правило, буде застосовувати тільки шляхові напрямки по автомобільним шляхам. І для того, щоб скувати йому подальше просування, ми підготували в кожному батальйоні певну кількість мобільних вогневих груп, які будуть по факту противника зустрічати, наносити йому враження, відходити. Наша задача була підтримка, по-перше, групи і подавлення вогнем противника. Тобто плотним кулеметним. Костянтин ще до війни був обліковцем у дорожній компанії. Тепер на облік поставив усіх ворогів. На живу силу розраховано. Ручний кулемет Калашникова на 45 патронів. Костя місцевий, як і більшість бійців бригади, прийшов у тероборону, щоб захищати свій дім. Я прийшов раді своєї сім'ї. У мене маленька дочка, вон 2 роки в наступному місяці. Дружина, сім'я, всі близькі. Я за свою домівку прийшов і за сім'ю сюди. У мене просто, на відміну від автомату, дуже багато набоїв. Я можу прикрити якісно відхід групи, не перезаряджаючи зброю і не уходячи з дистанції. Кулемет Калашникова у бійця з позивним «Бронібой», закріплений у кузові пікапа. В армії чоловік служить вже 8-й рік. Зі зброєю на «ти», має 3 ротації на схід, тепер прикриває північ. У нас тут бронебійно-зажигательні патрони, які працюють дуже добре по легкоброньованій техніці, тобто по БТР, по БМП вони працюють, вони прошивають, в принципі, наскрізь. Дмитро та його побратим Сергій забезпечували відхід мобільної групи. В нас достатньо БК для цього, техніка обслуговується чітко, вчасно. Ми мобільні, дуже мобільні, в будь-яку хвилину ми можемо виїжджати на виїзд. Сергій – далекобійник. На момент повномасштабного вторгнення був за кордоном. Коли дізнався, що ворог нахабно вдерся в нашу країну, повернувся. І вже ось як 10 місяців оберігає рідне Полісся. Ну, противника чекає тільки одне – це повернення до своєї рідної домівки, тільки вже грузом 200. І такої думки більшість рівненських тероборонівців. Хлопці тренуються постійно, аби бути у повній бойовій готовності. Запевняють, противник звідси живим не вийде і далі точно не пройде. Вони не підуть, тому що розуміють нашу силу, нашу місць, плюс до всього у нас вже підготовлені позиції. Тобто це не так, як було 24 лютого. Це вже все накопано, все підготовлено, заміновано. Завдання виконане, можна перекусити. За гарячим чаєм і ситуацію на північному рубежі обговорити. А вона тут точно контрольована. Кордон непорушний. Їх тут чекають тільки... Їх чекає не тільки тут, їх чекає смерть навіть там. Бо я буду до останнього. За рідне Полісся, я буду і за рідний Крим, і за рідний Донбас. Я буду, якщо треба, і до Москви дійдемо. А там уже і до Владивостока недалеко. З-під білоруського кордону з вірою у ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».